початку війни це був більше такий страх, паніка, сльози, ну такі. Але потім зібралися з силами, перемогли ту паніку і вже почали мислити, що робити, чим ми можемо бути корисні, чим ми можемо пришвидшити перемогу і допомогти іншим. Ну і так потихеньку, можна сказати, стали волонтерами. Пам'ятається майже кожен день, оце початок війни, тобто дружина практично кожного дня згадується і хочеться забути, і хочеться вже перемоги. Хмельничани Олександр і Анна Панчуки кажуть, ніколи не стояли осторонь чужої біди. Завжди долучалися до зборів коштів на різні потреби. Коли ж Росія повномасштабно вторглася до України, остаточно вирішили стати волонтерами. Анна говорить, рішення допомогти країні співвітчизникам прийняли одностайно і без жодних вагань. Спочатку так просто надсилали кошти в різні фонди на рахунки, потім вже так почали самостійно з чоловіком купляти там якісь такі речі першої необхідності, там батарейки, збирали мобільний телефон. Телефони по знайомих передавали в організації волонтерські. А потім вже пізніше, так можна сказати, підслухала розмову свого тата з його товаришем, який зараз знаходиться на фронті. Ну і почула так, захотілося йому чимось допомогти та його побратимам, і вже так напряму вирішили йому передавати деякі речі. Анна називає себе організатором, а Олександра – виконавцем волонтерської роботи. Головних помічників, каже, знайшли серед знайомих і друзів. Передавали різне. Це були плетоноски, біноклі, форми передавали, ну такі речі також, нижня білизна, павербанки. Планки на АК-74 передавали такі для прицілу, ну такі різні речі, смаколики, сигарети, різне. Все, що хлопці потребують, там під їхнє, скажімо так, індивідуальне замовлення, все намагалися передавати. Залучало подружжя Панчуків до збору речей на фронт і різні організації. Олександр з теплом згадує внесок викладачів і вихованців Хмельницької школи номер 29, які виготовляли для бійців маскувальні костюми кікімори. В цих кікіморах було так завернуто, ну це дійсно так було мило, дружина то взагалі там щось не заплакала. Ну, ми кікімори розвернули, коли, а там всередині були дитячі малюнки, тобто зі зверненням до військових, тобто це дуже круто. Це реально чіпляє, навіть там, як мене, як чоловіка, якісь такі сентиментальні такі нотки, ну круто, круто. І коли передали, тобто і нам хлопці вислали фото. За півроку війни, каже Олександр, на життя став дивитися по-новому, а волонтерство ще більше зміцнило стосунки в родині. Коли ми почали волонтерити, то більше з дружиною якось там спілкуємося у якихось там небуденних таких справах, у чомусь більш такому високому, можна так сказати. От і це круто, це класно. Наразі, розповіли Анна і Олександр Панчуки, триває збір чергової допомоги на фронт. Ярослава Андушевська, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельницький.